Друзі, цього малюка звати Данилко, а його маму звати Інеса Голояд. Вони сьогодні до нас завітали у студію «Файного ранку», тому що, як ми говорили, сьогодні день матусь у декреті. І Інеса разом з нами, власне, глядачам розкаже такі своєрідні поради, як особистісно розвиватися і все ж таки бути хорошою мамою. Доброго ранку! Привіт! Доброго ранку! Раді вас бачити обох. Насправді, маємо дуже мало часу, власне, бо ефір добігає до свого завершення, але хочемо від тебе почути поради для мамусь, які все ж таки хочуть ще чимось займатися, окрім декретної відпустки, тому що знаємо, що ти і навчаєшся, і ведеш інстаграм-сторінку, ти доволі активна мама. Так, і маю ще старшу донечку, якій 4 рочки тільки недавно виповнилось, так що в мене двоє дітей. Але, ну, що я навчилася ще в першому декреті, ще під час того, як мала була маленька, що потрібно правильно розставляти пріоритети, це по-перше. А по-друге, не розпорошуватись, бо якщо ти починаєш розпорошуватись на одну справу, на другу, так виходить, що ти робиш тільки якісь там буденні речі, той самий догляд за дитиною і за будинком, і все, і більше нічого не встигаєш. Якщо гарно спланувати день, я завжди планую день, це в мене мусить бути обов'язково, я завжди розписую список справ, які я маю обов'язково зробити, причому по пріоритетності перша, друга, третя, які там маю виконати, і тоді так стараюся встигати. Але є ще такі, ну, з дітьми завжди є якісь форс-мажори. Тут не вгадаєш повністю. Данилко активний такий зранку. Так. Якщо бувають форс-мажори, то якісь пов'язані з дітьми, то я забуваю про будь-які плани, про будь-яке там навчання, блок, це все. Головне. І тоді так, бо діти все одно це головне. Але, як кажу, якщо правильно розставити пріоритети, гарно спланувати день, то все вийде. Ну і нам ще дуже допомагає це, що потрібно мати якусь людину, яка тобі допомагає. У нас це наш татко. Угу. Коли мені десь там потрібно на навчання чи ще кудись, він завжди посадить з малюками, навіть вже з двома, з донечкою і з Данилком. Ну, тому завдяки йому також це мені все вдається. Як, зокрема, донька сприйняла народження братика? От, зокрема, в них, як так розумію, 3 роки різниці орієнтовно, так? Так. І як фактично, от, ну, пари, які планують другу дитину, от, як вони фактично, от, ну, як ви якось вираховували період, коли планували другу дитину? Як у вас відбувалося? Я вираховувала і хотіла, щоб була різниця 5 років. Ага. Тому це в нас вийшло неочікувано. Так вийшло, що я якраз вийшла на роботу після першого декрету, раніше, ніж мала на рік, раніше вийшла, коли малій було 2. І якраз пропрацювала буквально рік і знову пішла в декрет. Але нічого, я, ну, спочатку я була трошки в шоці, але виявилося, що це не так важко. Навіть я скажу, що мені в другому декреті легше, ніж в першому, хоча в мене вже двоє дітей. І думаю, тому що просто я вже знаю, як воно все відбувається. Та, є вже досвід, і мені набагато легше. Крім того, Данилко дуже спокійна дитина, така позитивна, то мені з ним дуже легко. Ви часто, зокрема, там, в подорожі вирушаєте своїми дітьми? От, як зокрема, плануєте? От, мені цікаво, зокрема, от, я думаю, глядачам також це буде цікаво. От, як от, поєднуєте от, планування там, різноманітних поїздок? Якщо разом, може, які є поради стосовно того, як правильно це все спланувати, там, і щоб все було і комфортно, і ви відпочили, і з іншого боку, і щоб діти завжди були в догляді. Ну, з дітьми це трохи важко буває, але головне взяти весь список необхідних речей, які потрібні для дитини, бо то, що коли ти їх будеш шукати вже там алярмово, то це буде важче. А якщо ти гарно так само, все, гарна підготовка, гарний список речей, які ти мусиш взяти, які там потрібні дитині, з їжі, з ліків, з іграшок, взяти якісь нові іграшки, щоб їй було цікаво, і тоді запросто можна з дитиною в подорожі машиною і потягом ми пробували, так що все нормально. Мене ще цікавий той момент стосовно твого навчання. Де ти саме навчаєшся і скільки часу кожного дня ти цьому приділяєш? Зараз навчаюся, це моя друга вища освіта. Перша освіта якраз журналістська. Друга вища – це буде державне управління, публічне управління воно зараз називається, в Тернопільському національному економічному університеті. І навчання заочне, тому мені легше, але на час сесії, я кажу, нам дуже допомагає наш тато. Ну, також свекрухами я часто сиджу з дітьми, і таким чином я можу ходити на пари, на екзамен, і встигати ще навчатися. Ми, зокрема, от сьогодні проговорювали той момент декрету, і в нас мами мають можливість обирати тривалість декрету. Твоя особиста позиція, скільки часу для себе от, ти от відчуваєш, що ти от сказала, що ти 2 роки вийшла з декрету, так? Тобто так, раніше термін. Так. Так, хоча можна, здається, до 6 років можна, навіть. От твій особистий, не знаю, особиста порада стосовно декрету, особистий досвід, розкажи. Ну, якщо чесно, то от суто я так, мені здається, що таке кожному своє, але суто мені, для мене, ну, 6 років це було дуже довго.
І 3 роки, напевно, ну для мене 3 роки це теж задовго. Якщо чесно, мені вистачає. Я би вже виходила на роботу, якби була така можливість, але ще він трошки підросте, піде в садочки, його записала, до речі, в садочок в ріки 9. Ще навіть 2 не буде. І думаю, що тоді вийду на роботу також раніше. Бо ну мені завтра, до речі, день відвідування роботи зі своїми дітьми. Класно. Ну бо то ще, ну як на мене, навіть 2 роки для мене було вже так трошки задовго. Мені було, по-перше, важко звикати. Ну вже до цього нового графіка, до роботи і до так само ще дитини, бо крім роботи, все одно дитина твоя ніде не дівається. І ти так само ще мусиш їй приділяти часу. Але коли я влилася, то це було, як виявилося, не так і важко і працювати, і там доглядати за дитиною маленькою. Інесо, розкажи, що, будь ласка, я згадала про твою інстаграм-сторінку, де майже 10 тисяч підписників. Це твоя особиста сторінка, чи ти все ж таки там даєш якісь свої рідні поради? Не знаю, що там почитати, чи поради саме для матусь? Ну, в мене там різнопланово, так, це моя особиста сторінка, і тому там багато як і порад для матусь, як там з 2 дітьми бути, як що, як за ними доглядати, так і багато таких просто порад. Наприклад, у мене є така рубрика «Кіноп'ятниця», що п'ятниці я розповідаю про фільм якийсь хороший, який варто подивитися, бо я такий кіноман трохи. І також є рубрика там, де я розповідаю про книжки прочитані, тому даю такі якісь із особистісні поради там з... Твій топ-3 твоїх порад стосовно, зокрема, матусь у декреті, от, для, не знаю, твої 3 лайфхаки стосовно того, аби все вдавалося якнайкраще. Я розумію, що це дуже загальне, я зараз сказав. Зараз спробую. Перша порада і, напевно, найголовніша – це не дуже переживати, не дуже паритись, як я кажу. Менше паритись і все буде, бо мами часто, особливо з першою дитиною, знаю, по собі починають переживати. І навіть переживають ті переживання, яких насправді не буде. Переживають про те, що може статися, але воно не факт, що станеться і, скоріше за все, не стається. Тому менше таких переживань. Вань зайвих і все буде добре. Друге, це, от як я вже говорила, планувати гарно свій день, розставляти пріоритети, що потрібно зробити в першу чергу. І третє, це, ну, все-таки потрібна така людина, особливо, якщо вже в тебе 2 дитини, яка зможе тебе в будь-який момент підтримати, подивитись за дітками. Ну, в когось там це, наприклад, бабуся, в когось няня, в нас це от мій чоловік. Насправді, хочемо вам подякувати, що ви все ж таки до нас завітали, незважаючи на затори на дорогах. Спасибі, Данилку, спасибі, Інесо.